Ми з вами знаходимося біля водонапірної башні в селищі Рогань на вулиці Зоряна. Ця башня була встановлена у 2023 році в рамках проєкту «Підтримка відновлення України» замість пошкодженої внаслідок військової агресії Російської Федерації. Проєкт реалізується консорціумом, до якого входить швейцарська благодійна організація Helvetas, українська громадська організація Despro і фінансується швейцарською організацією Swiss Solidarity. Доброго дня, мене звати Марченко Ольга Сергіївна, я проживаю в селищі Рогань. Наш будинок було пошкоджено 8 березня 2022 року. Наш будинок був пошкоджений під час обстрілу. Державну допомогу ми не змогли отримати. Ми відновили наш будинок. Була зроблена обтяжка будинку, пошкоджені дах і стіни. Зробили обтяжку, зробили дах, поміняли стропила в домі. Дуже дякуємо, велика дяка. Самі ми б цього не зробили. Добрий день. Значить, по вулиці я проживаю, по вулиці Східній, 4. В червні 22 року була спущена авиационная бомба и был поврежден дом. В основном шифер был побитый. Ну, стены я уже не имею там во внимание. Завдяки співпраці громадської організації Despro з благодійною швейцарською організацією Helvetas за фінансової підтримки Swiss Solidarity на території Роганської селищної ради було надана фінансова підтримка на відновлення 130 приватних будинків, було відновлено один багатоквартирний будинок, була відновлена робота трьох систем водопостачання. Загалом близько 2700 мешканців громади отримали покращені умови проживання. Для багатьох це було поштовхом для повернення додому. Дякуємо місцевому самоврядуванню за ефективну і плідну співпрацю. Так, шановні наші партнери, громадська організація Despro, ми хочемо вам дуже подякувати, вручити цю подяку від Роганської селищної територіальної громади. Ви зробили колосальну роботу і продовжуєте робити для нашої громади, для наших мешканців. І ми від їх імені дуже вам дякуємо. Сподіваємось, що ми з вами ще попрацюємо і будемо втілювати ще більш такі глобальні проекти. Дякуємо вам. Дякую.